Кырым-татар кавесы. Это не Венс, это вертолет. А это Венс. Вентиляторы Венс. Никто не услышит. Добрий вечір. В ефірі телеканалу АТР програма «Бізнес та влада». У студії Анна Медведнікова. Сьогодні говоримо про те, якою має бути судова реформа. Отже, у нашій студії Наталія Соколенко, членкиня Громадської ради доброчесності. Добрий вечір, пані Наталю. Людмила Звєрєва, адвокат, радник Кров Міхаленко. Добрий вечір. Сергій Позняк, фінансовий та інвестиційний експерт, засновник інноваційної платформи компанії «Фінстрім» та «Кронвест». Дякую, добрий вечір. Отже, голова виконавчого комітету Національної ради реформ Міхаїл Саакашвілі оприлюднив відео, в якому виклав концепцію реформи судової системи України. Вона, за його словами, представляється на громадське обговорення. Тож про це сьогодні і будемо говорити, власне. Пане Сергію, одразу питання до вас, як до бізнесмена. Чи стикалися ви або ваші знайомі підприємці з українськими судами і з якими проблемами вони стикалися? У меня совсем свежий кейс. На нашем львовском представительстве произошел обыск. Обыск происходил на подставе ухвалы, в которой были указаны документы, которых не существует в природе, компания, которой не существует в природе. И я уверен, что если бы судья слідчий при подаче следователям этой ухвалы посмотрела эти документы, если бы они были, то никакой бы ухвалы такой родиться на свет не могло бы. Мы 21 год на рынке, и вот наш львовский филиал, наше львовское представительство, впервые у нас за всю историю группы компаний произошел обыск. Я вам скажу, что доступ к качественному правосудию – это один из важнейших факторов формирования инвестиционного климата. И если такого доступа нет, у бизнесов, у граждан, у инвесторов, которые сюда заходят, у внутреннего инвестора, то финансовых вливаний в экономику, можно не ждать еще скоро. Потому что люди, как можно финансировать в государстве, где нет гарантий справедливого правосудия, и что решения судей будут беспристрастными, правильными, компетентными и защищающими интересы сторон по справедливости. Когда этим моментом можно рулить, или можно просто прийти показать, скажите, тут все нормально, здесь были эти договора. Раз, все, пошли на обыска, пошли ломать бизнес-процессы, пошли забирать документы, пошли вытаскивать сервера, и потом все эти вопросы обратно отматывать очень тяжело. І яка наразі ситуація? Ситуация наразі, вы знаете, никому неприятно от этой ситуации, но ситуация выравнивается в сторону все-таки справедливости. ДБР сейчас зареєструвало кримінальне провадження в отношенні ймовірного порушення працівниками поліції перевищення повноважень. В общем, никому от этого нехорошо. И полиция сейчас нервничает, потому что теперь им приходится ходить на допыты. И сотрудники перенервничали. И, собственно говоря, сам макроклимат инвестиционный, он ухудшился, и у меня уже не осталось почти моих знакомых, друзей, партнеров, бизнесменов, у которых не было бы обыска. Есть даже наш партнер, адвокат Овчаров Денис, который написал книгу, в которой такая фраза написана: «Обыск – признак успеха». То есть только ты где-то становишься средним бизнесменом, то есть, большой, крупный бизнес, у них есть там возможность отбиться, выстроить там такую мощную какую-то защиту, пролоббировать как-то свои интересы. Маленькие никому не интересны, а вот когда уже бизнес становится так крепко средним,
а средний бизнес – это фундамент экономики любой здоровой страны, то его начинают как бы, ну, потихоньку обелечивать. Угу. Зрозуміло. Пані, Я уже знаю терминологию даже. Вот. К пані сожалению, Наталію, на жаль. питання до вас з приводу суддів. Хочеться почути трохи, можливо, статистики Громадської ради доброчесності. Яка ситуація з суддями в Україні наразі? Яка вас статистика цікавить? Скільки суддів не відповідають професійним Багато. вимогам, скажімо так, Більшість, та так? етиці Я доброчесності? в двох словах розповім, напевно, приблизно, що таке можливо, Громадська відсотки. рада доброчесності, орган створений спеціально в 16-му році, от в ході тої ж судової реформи, яку ініціював і провалив Петро Порошенко. І ми представляємо громадські, тобто нас делегували громадські організації з таким підтвердженою репутацією, з міжнародними аудитами, і ми перевіряємо суддів на предмет того, чи відповідає спосіб життя і нерухомість тому, що суддя фізично міг колись заробити. Чи він не бухав, не хамив там і так далі в засіданні, в процесі, я вже не кажу за кермом там і так далі. Далі ми перевіряємо лояльність до української держави, тобто на предмет ватник чи не ватник, і він, і його діти там або вона суддя, відвідування окупованих територій, з яких підстав, там у нас є судді, які відпочивають собі в Криму, там в Росію їздять на Новий рік, і все нормально. Ми, звісно, всі ці випадки аналізуємо і робимо висновок. Суддя відповідає критеріям доброчесності, професійної етики або не відповідає. І ці критерії ми не самі придумали, вони базуються, такий цікавий документ, про який мало хто в Україні знає, і судді навіть погано знають. Називається Бангалорські принципи чи критерії поведінки суддів. Це всі судді світу зібралися, під егідою ООН розробили. І ми от чітко ведемо оцінку по цьому, ну, по цих принципах ООНівських. І якщо ми бачимо у суді будинок Кончі-Заспи, не треба далі розбиратися, це хабарник. Все, вимітаємо з системи. Не треба оцей спосіб доказування поза розумним сумнівом. У бангалорських критеріях треба просто, якщо комусь із членів громади там, чи відповідальному члену громади здається, що це не може бути правдою, що це брехня, тобто він вкрав цей будинок чи там ще щось, то все, його вимітають із судової системи. І от ми кліпали цих висновків, починаючи з 16-го року. Попередній склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, як правило, множив нас на 0. Тобто вони мали право вето, і вони його застосовували на наш висновок. І судді-негідники ставали суддями нового Верховного суду і успішно проходили кваліфікаційне оцінювання. І моя суб'єктивна думка, як членкиня Громадської ради доброчесності, що більшість суддів абсолютно і близько, і навіть здалека не відповідають критеріям доброчесності і професійної етики. І з цим треба щось робити, може, в процесі програми будемо про це говорити, але, на жаль, суспільство мало цим цікавиться. Наші висновки, вони є в доступі. Більше того, є співбесіди, всі ці судді, які йшли на конкурс до Верховного суду в 17-му році, в 19-му, і які проходили кваліфікаційне оцінювання, це все знімалося і викладено на каналах YouTube. Нема інтересу суспільства до цього, а там такий бред звучав, що просто звідки у вас будинок, дорогущий в Кончі-Заспі? Я була молода, їздила в ГДР, була така Німецька Демократична Республіка, збирала клубніку, цитую мовою оригіналу, працювала качегаркою. Тепер у мене такий будинок за кілька мільйонів. І тепер це не просто суддя, це членкиня Вищої ради доброчесності, яка має карати недоброчесних суддів. Вона сама недоброчесна, її прізвище Іванова. І вона керує судовою системою, вона і їй подібне. Це от так, щоб не було ілюзій ні в кого, що суддівський корпус, там, я не знаю, за моїми суб'єктивними відчуттями, більш ніж 90% не відповідають критеріям доброчесності, професійної етики. Буквально ще одну фразу скажу. Ми з суддями спілкуємося, ну я як журналістка ще спілкуюся, вони навіть ті, які хабарів не беруть, вони боязкі дуже для цієї посади. Вони не розуміють, що коли голова Вищої ради правосуддя іде на Банкову, Овсієнка, до президента, вони не розуміють, що це треба кричати «караул»,
Треба телефонувати, писати в СБУ, в ДБР, щоб вони не допускали цих речей. От є етнічний суддя, етнічний українець, суддя американський Богдан Футей. Він каже, що якщо мені з Білого дому хтось, чи там з іншої гілки влади, з Конгресу, Сенату, хтось зателефонує, у мене інструкція, я кидаю слухавку і одразу звертаюся в ФБР і заявляю про тиск на судову владу. У нас голова Вищої ради правосуддя ходить просто як до себе додому на Банкову. Це не годиться. Поки така практика буде, не можна буде говорити, що у нас є незалежна і ефективна судова влада. Ну, дивіться, ось реформою, яку представив пан Саакашвілі, пропонується ліквідувати Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію суддів, Державну судову адміністрацію, натомість створити єдиний орган судового контролю. А на вашу думку, чи варто це робити? Це, розумієте, форма, вона може бути різною. Та форма, я не проти, мені здається, для оптимізації процесів, щоб ці органи були в одному і хтось ніс кінцеву відповідальність. Але важливо, як буде здійснений добір в цей новий орган. Наша пропозиція, наша і тих громадських організацій, які формували Громадську раду доброчесності, і позиція, до речі, Міжнародного валютного фонду і держави України, яка зобов'язалася це виконати, цю позицію, що відбирати членів цього органу, чи Вищої ради правосуддя, чи нового об'єднаного, мають міжнародні експерти з визнаною репутацією. Ті самі експерти, от з переліку тих 12 людей, які відбирали Вищий антикорупційний суд. От. Якщо ця умова буде дотримана, ми отримаємо маленький шанс, тому що, як кажуть професіонали, що цей ВАКС, Вищий антикорупційний суд, він слабенький поки що, він не виявляє себе як сильна інституція. Але це вже набагато краще, ніж це просто махрове хабарництво, яке є по інших судах. І це маленький крок вперед. І далі треба вдосконалити процедуру, щоб вибрати не так, як вибирали міжнародні експерти, з тих, хто прийшов. Написати нормальні критерії, щоб правники, колеги, прийшли, щоб прийшли викладачі, щоб вони були в рівних умовах з суддями і дійсно, і суддями першої інстанції дійсно змогли сильно оновити те, що у нас є зараз. Але оце головна умова, яку поки що не поспішають виконувати люди вже Зеленського і президент Зеленський. Хочеться почути думку пані Вікторії Пташник. Вона зараз у нас на зв'язку. Пані Вікторія, ви з нами? Добрий вечір. Для наших глядачів. Добрий вечір. Пані Вікторія, яка ваша думка про реформу Національної ради реформ? І як ви вважаєте, чи є шанси, що ця реформа найближчим часом буде проведена в Україні? Дивіться, по-перше, про цю реформу ми з вами знаємо звідки. Фактично від того ролику, який оприлюднив пан Саакашвілі, який очолює на сьогоднішній день Офіс простих рішень. Мені здається, що власне як назва цього офісу, Офіс простих рішень, так само і ці теперішні реформатори підійшли до такої складної теми, як судова реформа. Вони запропонували начебто прості рішення, але якщо ти їх аналізуєш, складається таке враження, що мета була не запровадити чесне правосуддя в Україні, а мета була скоріше підкорити собі судову систему, взяти її під контроль з одного боку, а з іншого боку, ще ліквідувати там деякі суди і, напевно, навантаження на суди зробити ще більше, ніж воно на сьогоднішній день існує. Чому я так кажу? От ви вже піднімали питання щодо ідеї пана Саакашвілі ліквідувати Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію, замість цього створити єдиний орган, який буде займатися досить різними функціями. По-перше, це дисциплінарні провадження, які можуть призвести до звільнення недоброчесних суддів. По-друге, це добор суддів нових, це моніторинг способу життя суддів, яким на сьогоднішній день має займатися Національне агентство з питань запобігання корупції. Це матеріально-технічне забезпечення суддів. От така ідея. Ви знаєте, я цю ідею категорично не підтримую, тому що сумістити всі ці досить різні функції в одному органі, а зокрема моніторинг способу
способу життя. Да? Тобто, чи у суді з'явився якийсь там будинок, джерела походження чи інше майно, джерела походження якого він не може пояснити. Да? І далі за це дисциплінарне провадження розпочинати, і що призведе до звільнення або не звільнення суддів. От якщо все це буде в рамках одного органу, то мені здається, процедуру дуже легко контролювати, тому що у нас фактично в одному органі будуть поєднані і функції слідства, збору цієї доказової бази, і функції винесення рішення. І досить просто тоді буде у цьому недоброчесному суді звернутися до, фактично, в єдиний орган і завдяки там своїм зв'язкам, впливу і так далі, фактично забезпечити собі те, що ніякої відповідальності за появу оцього безпідставного майна, де невідомі джерела його походження, фактично він за це не понесе відповідальності. А я хочу нагадати, що саме Рада 8-го скликання проголосувала за зміни до Конституції в частині правосуддя, де ми передбачили як умову для безумовного звільнення саме неможливість суддею пояснити джерела походження свого майна або майна своїх родичів. І я вважаю, що це надзвичайний крок, тільки ми це в Конституції закріпили, тільки потрібно тепер, щоб діюча влада вміла користуватися цими нормами, які на сьогоднішній день в Конституції є. Потім, що стосується власне ідей пана Саакашвілі, він запропонував ліквідувати господарські, адміністративні суди, створити окружні суди. Чесно кажучи, я не знаю, як буде виглядати нова судова система за власне пропозицію Офісу простих рішень. Але те, що там окремі суди, точно там керівництво має бути притягнено до відповідальності, це 100%. Тому що, ви знаєте, я так кажу, коли так само, як звичайна громадянка, як і ви, чую оці плівки, які були оприлюднені по окружному адміністративному суду міста Києва, дивуюся, що у нас взагалі таке можливо може існувати в країні. І надзвичайно обурена тим, що на сьогоднішній день Генеральна прокуратура намагається ще запобігти Національному антикорупційному бюро розслідувати оцей жах, оці плівки впливу людей, скажімо так, з голосами подібними на керівництво окружного адміністративного суду міста Києва, там на дуже багато органів, в тому числі Конституційний суд України. От мені здається, цю справу треба дуже швидко розслідувати. Ніхто не має сюди втручатися, і дай Бог, щоб Генеральна прокуратура це усвідомила і все ж таки цю справу у НАБУ зараз не забирала. Потім, що стосується таких ідей, як, наприклад, залишити не більше 200 суддів по всій країні. Я не знаю, мені це виглядає як такий певний популізм, тому що я розумію, наскільки сьогодні навантажена судова система, як люди можуть роками чекати на вирішення власне справ по своїх судових спорах. Я маю так само певний досвід навіть по своїх справах. Я наразі подала суд проти громадської організації «Руху Чесно» за те, що вона розповсюджувала недостовірну, на мою думку, інформацію. І коли я подала це 25 ще червня, досі навіть засідання не призначено. Я думаю, що ще має декілька місяців пройти, як воно буде призначено. Начебто такий простий спір, але це свідчить про те, що судова система навантажена. Тому ліквідувати просто отак всіх суди і залишити тільки 200 суддів. Мені здається, що це робиться з метою, власне, збільшення контролю над судовою системою, тому що коли менше людей працює в цій системі, очевидно, що їх контролювати простіше. І що останнє я хочу сказати, те, що абсолютно популістичною для мене виглядає ідея винесення на референдум питання про ліквідацію Конституційного суду України. Ви можете запитати наших глядачів чи будь-яких громадян України, наскільки вони розуміються на функціях Конституційного суду України, наскільки вони розуміють, чим він займається, які рішення приймає, що, до речі, змінилося в тих змінах до Конституції України, за які ми голосували в Верховній Раді 8-го скликання. І що таке, наприклад, конституційна скарга. І ви знаєте, на жаль, я переконана, що більшість
людей, які візьмуть участь в такому опитуванні, вони не зможуть відповісти на це питання. Тому запитувати у людей, чи варто ліквідувати Конституційний суд чи ні, це означає перекладати відповідальність просто з людей, які відповідальні приймати рішення, а це відповідно законодавчий орган, тому що це Верховна Рада України, тому що це потребує змін до Конституції України. А фактично перекладати відповідальність на людей, які абсолютно не обізнані в тому, взагалі, що це за орган і як він має діяти, і як відбувається, наприклад, в інших країнах. Але те, що бажано, це щоб реформувати сам цей орган і зробити так, щоб судді не виносили політичних рішень, я в цьому переконана, це очевидно потрібно. Тому, ви знаєте, якщо б у влади дійсно була б справжня мета забезпечити справедливе правосуддя, мені здається, наша влада б діяла б іншим шляхом. А якщо ж є мета просто провести певну реструктуризацію так, щоб управляти суддями було простіше, очевидно, вони тоді можуть приймати такі рішення, які, на превеликий жаль, вони презентують. Так, пані Вікторія, ми вам дякуємо за вашу думку. Продовжуємо обговорювати у студії. Пані Людмило, чи погоджуєтеся ви? Я можу погодитися з колегами з приводу того, що судова реформа не має виражатися в математичній формулі. Просто скоротити, не розбираючись з якістю того, що ми, власне, робимо і що хочемо отримати там на виході. Якщо говорити про об'єднання в один орган Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії та Державної судової адміністрації України, то, на жаль, так не вийде, оскільки Вища рада правосуддя у нас прямо передбачена в Конституції. Ліквідувати її просто так не можна, потрібно вносити зміни безпосередньо до Конституції. З приводу об'єднання Вищої кваліфікаційної комісії та Державної судової адміністрації, в принципі, це не сказати, що провальна ідея, оскільки функції матеріального забезпечення здійснення правосуддя та безпосередньо добір професійного складу та апарату суддів, в принципі, може виконувати один і той же орган. Вищу раду правосуддя залишити як контролюючий орган над цим якимось новим об'єднаним органом. І все буде більш-менш математично і граматично правильно. Але при цьому не слід забувати про якість тих працівників, тих осіб, які увійдуть до складу безпосередньо Вищої ради правосуддя, до нового якогось об'єднаного органу. Беззаперечно, їх потрібно також перевіряти і на доброчесність, можливо, залучати міжнародних експертів, іноземних фахівців до формування цих органів державної влади. Тож, в принципі, в цій частині, моє відношення, моя оцінка 50/50. Щодо об'єднання судів в окружні першої інстанції, окружний апеляційний суд і Верховний суд як вишенька на торті. Якщо, знову ж таки, якщо влада хоче косметичні якісь зміни, 1+1+1 дорівнює 3, добре, фактично нічого не зміниться, оскільки у судів є спеціалізація. Є суди загальні, які слухають безпосередньо цивільні, трудові спори, кримінальні спори. Якісно розглянути справу, наприклад, про банкрутство або податковий спір, вони просто фізично не зможуть. І, отже, об'єднання навіть в рамках одного суду, господарського суду, є судді, які спеціалізуються, наприклад, на розгляді справ з приводу цінних паперів. Інші спеціалізуються на справах про банкрутство. Навіть в межах одного суду один суддя не може, це не є універсальний солдат, і він не може розглядати однаково ефективно і правильно
правильно і достовірно всі категорії справ. Тож, що ми маємо, що ми можемо мати на виході, якщо відбудеться таке об'єднання? Навантаження жодним чином на суддів не зміниться, оскільки об'єктивно потрібно зберігати спеціалізацію. А якщо її не зберігати, то буде хаос, буде наступні ланки, тобто апеляційний суд, Верховний суд, вони будуть перезавантажені, оскільки сторони, невдоволені рішеннями сторони, вони будуть подавати апеляційні, касаційні скарги, і зрештою правосуддя просто стане. Отже, крім того, стане питання щодо підсудності, територіальної підсудності, оскільки незрозуміло буде там якомусь громадянину Іванову, куди ж саме, в якому саме приміщенні суддя буде розглядати, власне, його справу. Якщо зараз більш-менш він розуміє, що оце Солом'янський районний суд міста Києва, я зареєстрований в Солом'янському районному суді, то я буду в цьому приміщенні буде розглядатися моя справа. Якщо об'єднати в єдиний якийсь окружний суд, то справу може бути розподілено там абсолютно, я не знаю, кудись на область може піти. Якщо казати, ми так з вами від більшого до меншого. Якщо розбиратися з суддями, з кількістю суддів, наразі бракує кадрів, що має своїм наслідком і затягування спорів, і розглядів справ, і призначення їх до судового розгляду, і ухвалення якихось рішень, які там пишуться, одне рішення пишеться поверх іншого, іноді просто замінюються сторони і може абсолютно не відповідати фактичним обставинам справи. Є таке. У тому ж окружному адміністративному суді міста Києва там є черга на справи, які розглядаються в письмовому провадженні, наприклад, або у спрощеному провадженні. Строк розгляду таких справ за кодексом становить 60 днів. Вони вже другий рік можуть лежати. Чому це? Тому що не вистачає кадрів безпосередньо в суддівському корпусі. А в чому причина? Причина в тому, що свого часу було проведено добори, але не проводилися добори кандидатів на посаду судді, але не проводилися конкурси. Були там територіальні, скажімо так, перевлаштування. Також виникло питання з кадровим забезпеченням, куди якого суддю перевести. І знову ж таки наслідком тих минулих судових реформ ми маємо те, що багато суддів і досі чекають на призначення, оскільки раніше перше суддя призначався на 5 років, а потім безстроково. І деякі з таких суддів, які призначалися на 5 років, вони досі не призначені безстроково. Хоча з 16-го року, здається, після реформи всі судді одразу призначаються безстроково. Тобто тут ще проблема кадрового добору, який ніколи не був прозорим. І нинішня влада має в судовій реформі прагнути до того, щоб сам добір і формування резерву суддівського складу були ефективними і прозорими. Дивіться, ось таке питання. Як ви думаєте, чи можливо наш Верховний суд розпустити і передати його повноваження на аутсорсинг в Лондон або у Відень? Або можлива ідея Саакашвілі дозволити суддям з Великобританії і США брати участь у конкурсі на суддів до Верховного суду? Чому? Я можу пояснити. Якщо ми говоримо про те, що про суди Лондона або американських суддів, давайте виходити з того, що вони працюють за англосаксонською системою права. У нас континентальна система права. Що це означає? У нас основне джерело права – це закон, у них судовий прецедент, судове рішення. Це зовсім інший тип мислення, це зовсім інший тип розуміння того чи іншого регулювання, як воно має бути. Недостатньо просто почитати закон.
У нас, в принципі, студент першого курсу також може почитати закон і сказати, я теж хочу судити. Потрібно враховувати судову практику, попередні, скажімо так, попереднє судове регулювання. Тобто необхідно мати певний рівень, скажімо так, свідомості для того, щоб розуміти, як має застосовуватися ця норма. І судді, які працювали, або юристи, які працювали в іншій системі права, їм буде дуже складно, скажімо так, перейти на наші реалії, на нашу систему. Змінити нашу систему континентального права на англосаксонську, англійське право, воно взагалі вважається більш привабливим для інвесторів, оскільки воно вважається більш справедливим, але це потрібно, перш за все, конституційна реформа, по-друге, реформа вищої юридичної освіти, оскільки ми, як фахівці, які захищають і які судять, власне, також маємо мати певний рівень, певні знання і певний практичний досвід у застосуванні цього. А це, як на мій погляд, то це не один рік має бути. Пані Наталію, чи погоджуєтеся ви? Так, я погоджуюся і, до речі, хочу сказати, що, от як колега правильно нагадала, що Вища рада правосуддя – це орган, про який чітко написано в Конституції. І щоб змінити Конституцію, це 2 сесії, особлива процедура. Питання до Саакашвілі. Я би хотіла йому поставити, як не вдається. До Саакашвілі питання. Чи є у нього спершу 226 голосів, а на другу рішення Конституційного суду, не будемо Саакашвілі питати, тобто ще Верховний Конституційний суд має сказати, чи ця ідея відповідає основному закону. І далі 300 голосів. Пане Саакашвілі, є 300 голосів у Зеленського хоч на щось? От я сумніваюся. І тому оці ідеї для мене це демонстрація нещирості або самого Міхаїла Саакашвілі, хоча я особисто ставлюся до нього з величезною симпатією і повагою. Я бувала в Грузії, і я бачила, йому там вдалося, правда. Або це його нещирість, або це нещирість, наприклад, президента Зеленського. Він все-таки в його команді. Тобто, що була дана установка на піар, на фейерверк, зараз ми от все там зробимо. Це нереально. Ліквідовувати окружний адміністративний суд Києва, звільняти Павла Вовка, голову цього суду, звільняти його заступника Аблова треба зараз, вже, негайно. І хто це може зробити? Це може зробити президент Зеленський. Яким чином? Він може подати законопроект відповідний, любий законопроект у Верховну Раду. Там у нього є «Слуга народу», простою, більшістю 226 голосів вони голосують. І, відповідно, далі за тим законом, який вони голосують, вони звільняють в якийсь спосіб цього Павла Вовка. Наприклад, створюють оцю етичну комісію, яка була запропонована там раніше, і створюють нормальну Вищу раду правосуддя. Нормальна Вища рада правосуддя звільняє Вовка. Це все можна досить швидко зробити, протягом осені. Те, що пропонує Саакашвілі в ідеальній картині світу для них, можна зробити протягом року. Питання. Вистоїть взагалі Зеленський при такому суді? Ви ж подивіться, Павло Вовк, голова окружного адміністративного суду Києва, судячи з плівок, які оприлюднили НАБУ, він керує замість президента Зеленського масою державних органів. Що це таке? Він керує Генеральною прокуратурою, за його вказівкою відстороняють цілого заступника генпрокурора від справи. Це що таке? Це просто... Тому я би на місці Зеленського включила би, якщо не совість, то інстинкт самозбереження. Він з таким судом може лягти і потягнути за собою всю країну. Тому оця позиція, якась ідеальна судова реформа, ми можемо її запланувати, запустити велике таке національне обговорення. Потрібно нам англійське право, оскільки воно ефективніше. Не потрібно. Реформа вищої юридичної освіти. Йому про це, я знаю, говорили, що це теж треба включати. І можемо говорити, але ургентно нам треба рятувати державу. Якщо у нас є окружний адміністративний суд Києва, це демонстрація, що у нас fail state, а не нормальна держава. На жаль. Як пояснити це Зеленському? От як?
Ну, сподіваємося, що він подивиться нашу програму, Так. побачить. Але, Будемо сподіватися на пані це, так. Людмила, повертаючися до попереднього питання до вас, дивіться, якщо, наприклад, ці іноземці це українські емігранти, і вони стали суддями чи прокурорами, ну, наприклад, в США. І вони повертаються в Україну, вони можуть повернути громадянство, при цьому добре знають українську мову, мають інший досвід, але все ж таки. Я Як не ви думаю, думаєте? що це кардинально змінить ситуацію, оскільки, знову ж таки, вони стали суддями в іншій системі права. Вони не знають українських реалій. І якийсь там Джон Петренко, навіть якщо він повернеться в Україну, але з досвідом роботи юристом і в судовій системі США, це йому мало чим допоможе нормально і ефективно працювати тут. І крім того, де в цих емігрантів, вибачте, сертифікат якості, що їх навички і знання, і їхня чесність, вони відповідають українським стандартам я не буду казати, але бангалорським принципам. принаймні десь так. Зрозуміло. Пане Сергію, що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, я поддерживаю коллег. Вот. Во-первых, по поводу окружного суда, это очень классный метод, вы сказали, Зеленскому он так сделать, потому что вы знаете, уже же есть иск, принял окружной административный суд Киева об отмене регистрации партии «Слуга народа». Вони вже прийняли його до розгляду. І там, пам'ятаєте, фраза була сказана на адресу представника попереднього президента. Ви що, сомневались в нашій політичній проституції? Вот щоб ніхто не сомневался, і Зеленський. Они еще этот иск в порядке. Это раз. Я дважды встречался с господином Саакашвили по поводу судебной реформы в рамках встречи с SEO-клубом и «Бизнес-100». Ну, значит, по этому поводу у меня какие мысли? Да, вот если взять, собрать, вот как вы правильно говорите, если всех взять три части, собрать в один, сформировать один орган, в финансах есть такое понятие, как концентрация рисков. Да? Там будет один руководитель. Да, он один будет руководить сразу всеми. То есть на нем все эти риски, на нем замкнутся. Если это будет звено, не дай бог, слабым, то получается вся структура, у которой сейчас как бы диверсифицированное управление есть, да, и там риски как бы распределяются, они будут замкнуты на одном человеке. Даже если их побить там по квалификации, как говорите, по отделам, кто криминалом, кто цивильными, кто банкротством, кто еще чем. Поэтому тут как бы нужно думать прежде всего о внедрении ответственности. Но сейчас же нет ответственности. То есть как бы никто ни за что не отвечает. Я говорю, так, а может быть, говорю, подать в это вот в ВРП. Они говорят, ну так а что подавать, она все равно не рабочая. Вот. Можем, конечно, подать, говорит, но потратим время, там, да и все. Вот. Внедрить инструмент ответственности судей за неправочинные решения. Вот. Сейчас этот инструмент, он слабо работает. Ну и третий момент – это кадры. Действительно, перед тем, как формировать какие-то новые органы, вот о чем шла речь на встречах с Саакашвили. 30% недобор личного состава судей. Вот. И они этим как бы шантажируют. Будем говорить прямо. Они говорят, там особенно кто там пенсионного, предпенсионного возраста, говорят, типа там сейчас ответственность будете внедрять, или там какие-то расследования в отношении меня проводить, я лучше на пенсии. И так как бы действительно, вот как перед этим коллега говорила, нагрузка на суды серьезная, как бы, там годами приходится ждать назначения месяцами заседания. Вот. И сейчас брать как бы прямо вот всех уволить, или там часть уволить, оставить 200, не вариант, не потянет. Да. Раз. Два, но меня все равно нужно. Да, вот, набирать новых, как вы говорите, там, из учителей, из тех, у которых есть... Викладачів вищих юридичних вузів. Теж вчителів шкільних, але... Я это имел в виду. Вот. Те, кто у меня есть юридическая практика, те, чуть как бы не срослись с этой судебной системы. Вот, и потихоньку, как бы, вот эту часть менять, потому что для бизнеса это очень важно. Для бизнеса важно получать быстрое решение. Вот, не затягивать, что поарестовывали счета, да, иностранную компанию. И все. И ждут заседания, а счета пока
арестованы, как работать. Это такой вход для рейдеров на сегодняшний момент, что просто лучше не придумаешь. Раз у предприятия есть кредитные обязательства, у него арестованы счета, он не может выполнить эти обязательства, потому что суд арестовал счета, а следующее клопотание про снятие арешту будет после каких-то праздников, да, а ему нужно уже платить кредит сейчас. Вот. Все, раз, это предмет для возникновения просрочки. Просрочка – предмет для возникновения продажи долга какому-то серому, черному факторингу. І факторинг вже з цим долгом делает, що захоче. Пане Сергію, от ви говорите, що має бути один керівник. Ні, наоборот. Ні, я кажу про єдиний судовий орган, і буде, тобто, голова цього органу, і він буде відповідати за все, скажімо так. Да, якщо так буде, то риски. Просто цікаво, кого ви бачите на цій посаді? Пан Сергій сказав, що це ризик одній людині віддавати. А я вам скажу кого. От в Литві є орган подібний, так, який здійснює добір і карає там суддів за всякі недоброчесні вчинки. Очолює журналіст. Тобто він орган складається з 7 людей, так, 3 з них, тільки 3 делеговані суддями, тобто це самі судді, а ще 4 – це представники суспільства. Там є журналіст, громадські активісти, є психолог. І от і журналісту не треба нічого доводити. Він просто каже, ні, цей суддя недоброчесний згідно оцих от бангалорських критеріїв. Мені здається, що цей будинок не міг бути зароблений чесно. Або мені здається, що діти цього судді занадто розкішно живуть. Де вони беруть гроші? Значить, це хабарі. І так далі. Тобто питання, знову ж таки, повертаючись, я дуже хочу, щоб от ваші глядачі, глядачки це розуміли, що у нас є орган Вища рада правосуддя, який без суду просто своїм рішенням може звільнити будь-якого суддю за те, що він, поводиться невідповідно до закону, не дотримується суддівської етики і так далі. Вони не роблять. Вони минулого тижня відмовилися, ця Вища рада правосуддя, звільняти суддю, який закривав справи проти контрабандистів. Ну, от уявляєте, вся державна машина працює, там слідчі працюють, прокурори, розслідування. Ми, як платники податків, платимо, ми втрачаємо на тому, що є контрабандисти. І от вона доходить до фінальної точки, там сидить суддя, який масово це закриває ці справи. Його треба звільняти, його треба самого судити, карати. Вища рада правосуддя цього не робить. От, і тому... А чому? А чому не робить? Тому що як обираються зараз члени Вищої ради правосуддя? Наприклад, з'їзд суддів має свою квоту, і минулого разу вони мали обрати 4 своїх, по своїй квоті 4 членів до Вищої ради правосуддя. Ми, як журналісти, оприлюднюємо за 2 тижні список з 4 прізвищ, які будуть призначені типу таємним голосуванням. Уже все було погоджено. З них 3 мали висновок про невідповідність критеріям доброчесності і професійної етики. Це 3 абсолютно непорядних суддів були призначені з'їздом суддів на оцю найвищу посаду. Не годиться. Значить, цю функцію з'їзд суддів не справляється з цією функцією. Треба забирати. Або самих делегатів на з'їзд суддів обирати не так, як зараз Богдан Львов, голова Касаційного господарського суду Верховного суду, накачує просто, каже, за цього голосуємо, за цього, щоб вони, по суті, відібрані судді, не самостійні, нечесні, не хочеться вживати нецензурну лексику, боязкі судді, вони роблять те, що їм сказав Богдан Львов. Хай судді самі в Зумі проводять з'їзд суддів і обирають, можливо, у них вийде з іншого разу когось другого обрати. Або там по квоті президента. Да. Тобто це все не годиться, воно не працює. Треба міжнародні експерти. У нас знову включення. На зв'язку з нами Галина Чижик, експертка Центру протидії корупції. Пані Галино, добрий вечір, ви з нами? Добрий вечір, вітаю вас. Пані Галино, Центр протидії корупції розкритикував новий законопроект президента Володимира Зеленського 3711, кажучи, що він повністю суперечить вимогам Міжнародного валютного фонду. Хочеться почути вашу думку з цього приводу.
Саме так, єдине уточнення – це не є вимоги Міжнародного валютного фонду, це є ті зобов'язання, які держава Україна взяла на себе, коли підписувала меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. МВФ – це дуже практична інституція, вона не хоче інвестувати мільярди доларів платників податків в країни, які не здатні забезпечити справедливий суд, захист інвесторів, захист бізнесу. І МВФ, який роками підтримує Україну, він врешті прийшов до тієї думки, що поки в нас не відбудеться справжня ефективна судова реформа, то, мабуть, сенсу з Україною далі співпрацювати немає. Тому от в останньому меморандумі, який підписала Україна з МВФом в червні цього року, одна з ключових умов – це проведення Україною судової реформи, яка складається з 3 компонентів. Перший – це перезавантаження Вищої ради правосуддя, зокрема запровадження нових прозорих правил добору членів цього органу і включення міжнародних експертів до комісії, яка буде відбирати нових членів Вищої ради правосуддя. Друге – це власне вирішення проблеми з окружним адміністративним судом міста Києва. Україна зобов'язалася забрати оці дуже важливі справи, які зараз розглядає ОАСК, а це позови проти фактично усіх центральних органів влади, які, як ми бачимо, ОАСК використовує якраз для задоволення приватних інтересів суддів, для шантажу влади. Ці справи мають бути передані на розгляд до Верховного суду. І третя умова зобов'язання України – це створити ефективну, незалежну дисциплінарну процедуру, щоб були незалежні дисциплінарні інспектори, які проводять розслідування і рекомендують членам Вищої ради правосуддя ті чи інші рішення. І от буквально через кілька тижнів після того, як Зеленський підписує меморандум з МВФ, він подає до парламенту законопроект, який не просто не враховує ці зобов'язання, але який їм прямо суперечить. Тому що замість того, щоб реформувати Вищу раду правосуддя, Зеленський пропонує ще більше дати повноважень чинній ВРП. Він в меморандумі обіцяє, що ми проведемо зараз чистку цього органу і завдяки міжнародним експертам позбудемося недоброчесних у ВРП, а натомість він пропонує дати в їхні руки ще більше влади і каже, нехай вони самі вирішують, треба їх звільняти чи ні. І зрозуміло, що таке ніколи не відбудеться, і в такий спосіб лише цементується оце суддівське свавілля і беззаконня, яке у нас зараз є. Питання з ОАСКом, яке зараз стало дуже гостро і дуже гаряче, фактично події останніх кількох тижнів. Спочатку НАБУ провело обшуки в приміщенні суду, оприлюднило ці кричущі аудіозаписи, з яких ми розуміємо, що справді не лише судова влада, але й багато іншої влади зосереджено в руках групки суддів, яку НАБУ називає фактично злочинною організацією. І ми не те, що не бачимо адекватної реакції, як від Вищої ради правосуддя, так і від Офісу президента на оці так звані плівки. Ми бачимо спроби покривання суддів в Генеральній прокуратурі, ми бачимо якісь дуже ганебні, вбогі заяви Офісу президента про те, що він не буде втручатися в розслідування. Півроку тому Зеленський виходив на прес-конференцію разом з міністром Аваковим і говорив про те, що вбивці Павла Шеремета затримані, ми тепер чекаємо, коли почуємо прізвища замовників. Хоча, як ми бачимо, доказів належних у слідства про те, що саме затримані були Кузьменко і Антоненко, є вбивцями Шеремета. Натомість НАБУ оприлюднює аудіозаписи, з яких усе зрозуміло. І в НАБУ є експертиза, що це справді на записах ми чуємо голоси суддів, які обговорюють свої злочини. Натомість президент говорить, що він не може ніяким чином втручатися в слідство, і ключова він говорить, що він не бачить підстав для ліквідації суду. Тому мені, на жаль, виглядає це вже не як те, що Зеленському просто про це невідомо. Він або умисно не хоче знати, або він про це всі факти знає, і він просто покриває суддів, тому що йому такий ручний суд потрібен, тому що йому зручна контрольована Вища рада правосуддя потрібна. І така ставка Зеленському може бути вигідна в дуже короткостроковій перспективі, але на прикладі Порошенка, який 5 років мав фактично всю владу в країні, тримав в своїх руках, мав шанс зробити нормальну судову реформу,
Він її не зробив. Він хотів мати ручного Павла Вовка в окружному адмінсуді Києва. Він хотів мати ручного Богдана Львова у Верховному суді. Він хотів мати ручних членів Вищої ради правосуддя. Натомість зараз Порошенко проводить оці смішні мітинги під Печерським судом міста Києва, який приймає рішення в межах кримінального провадження проти того самого Порошенка. Зеленський зараз наступає на ті самі граблі, але я боюся, що для нього все може закінчитися набагато гірше, якщо він зараз не запропонує реальну судову реформу, а його законопроект таким точно не є. І найгірше те, що якщо Україна не виконає ці зобов'язання до жовтня 2020 року, а нам фактично залишилося лише 2 місяці, і не прийме відповідне законодавство, то ми не отримаємо допомогу чергову від МВФ, а йдеться про понад 2 мільярди доларів. І де ми будемо брати гроші, я не знаю. Так, пані Галино, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, за вашу думку. Прошу прокоментувати. Пані Наталія. Ну, я думаю так, що з публічних заяв нашого президента теперішнього Зеленського, він думає так, що якщо я хороша людина, да, я Володимир Олександрович, найвидатніший лідер сучасності, я хороший, то хай у мене буде суд ручний, я йому дам проєкт хорошого рішення, щоб так от воно було винесено. Тому що в нього була така фраза: у нас хороші суди, тільки вони працюють не туди. А типу я, Володимир Олександрович Зеленський, найвидатніший лідер сучасності, от чуть-чуть отак от вони не туди працюють, а я їх от туди. Тобто ручками, да? Ручний суд він хоче. От це неефективний суд. Ручний суд неефективний. Розумієте? Тому я думаю, що Зеленський, от як от Галина Чижик сказала, чи то він не знає, чи він робить вигляд. Моя думка і мій коментар до того, що ми почули, що він помиляється. Що у нього, в принципі, засадниче неправильне розуміння, що є таке судова система, її місце в державному управлінні. І от, знаєте, чудово, що пан Саакашвілі, от єдиний однозначний плюс, що він якби виніс це в широкий загал і говорить, давайте обговоримо, ну бажано ще з ним теж якось це обговорювати. І треба про це говорити, треба називати речі своїми іменами і під час цих дискусій пояснювати Зеленському. Я не хочу його тролити, тому що не може одна людина розбиратися в усьому. Ну, от був президент Чехословаччини, а потім Чехії Вацлав Гавел. Він взагалі драматург там і так далі. Я от уявляю, скільки нюансів йому довелося вникати, і він вникав, в нього було багато радників, і він слухав тих людей, що йому говорили. І розібрався, і нормально було мирне розділення країни, успішна країна. Не знаю, в 3, в 4, в 5 разів успішніше за Україну, да, якщо ми там навіть беремо економічний, соціальний розвиток. От треба, щоб Зеленський усвідомив це, що в нього помилкове сприйняття, от як Гончарук говорив, що в нього примітивне розуміння економіки, таке саме в нього примітивне розуміння ролі і місця судової системи. Треба це прийняти і послухати людей, які знають краще. Я не кажу мене слухати. Є люди, які знають краще і як зробити, якщо він справді хоче щось зробити для України. Тим більше він говорив, ми всі президенти. То, пане президенте, послухайте, нас тут багато з нас. Так, пані Людмила, чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Я погоджуюся з Наталією. Що я можу сказати? Ну, у нас ручний суд, ну, це ж не тренд президента Зеленського, так? Це тренд, який передається із покоління в покоління між президентами. Я знову ж таки підтримую те, що було сказано про те, що неможливо бути спеціалістом в усьому. Тобто багато в чому судова реформа залежить від тієї команди, яка, власне, іде поруч з будь-то чи з президентом, чи з Саакашвілі, чи з ними разом. Якщо Україна бере на себе зобов'язання перед міжнародною організацією виконати певні вимоги, які висуваються, то ці вимоги мають бути виконані. Або нащо ми тоді їх брали на себе, ці зобов'язання, для того, щоб отримати гроші? Ну, ми ж всі дорослі люди, так не вийде. То
Законопроект Зеленського, він, ну, якщо він є, то він може бути, але це нічого не заважає подати і зареєструвати альтернативний законопроект, який буде враховувати всі ті зобов'язання, все те, що ми наобіцяли Міжнародному Тим валютному більше він фонду. зареєстрований. Фракція «Голос» подала законопроект, який повністю виконує там не примхи членів Громадської ради доброчесності чи Центру протидії корупції. Він повністю виконує, описує наші зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Все. Законопроект є. От тепер можна до другого читання, значить, якось скооперуватися парламентарями і зробити нормальний закон. Ну, не за крок до успіху. За крок. Пане Сергію, Ну, вам слово. я опять же про деньги, да. Давайте. Мы в очередной раз убедились, какое огромное значение имеет прозрачная и справедливая судебная система для формирования инвестиционного климата и взаимоотношений с нашими международными, в том числе и финансовыми партнерами. Вот тот, который упомянутый законопроект, он прямо противоречит международным принципам создания благоприятных инвестиционных таких средовищ. Вот. И ну, суд должен обеспечивать инвесторам вот этот благоприятный климат. И если мы сейчас не получим транши от Международного валютного фонда, вы можете представить, какой у нас будет инвестиционный климат. У нас на сегодняшний момент есть такой индекс Берри, это индекс ведения и открытия бизнеса, отрицательный. Он чуть ли не самый низкий в мире. Вот. После нас, по-моему, Сомали одна или две страны после Украины. Рейтинг доверия к финансовой системе мы находимся по рейтингу Moody на 146-м месте, сразу после Ирака. То есть вот Ирак, и мы сразу после Ирака по доверию к финансовой системе. Суды играют в этом очень важную роль. Если мы не будем строить понятные взаимоотношения с международными финансовыми институциями, крупными, мы не получим от них помощи. Наша экономика по сравнению с аналогичным периодом прошлого года упала на 14% ВВП. Это страшный показатель. Вот если мы сейчас не выровняем судопроизводство, нам никогда не пойдут инвестиции. Внутреннего ресурса у нас нет. Ну, будем смотреть правде в глаза. Пока мы его как бы не создали, а тот, что был, он немного подостановился. Вот. И если мы еще и эти отношения разрушим, плюс ко всему в глазах мировой общественности на белое, скажем, черное, да, то есть сказали, в меморандуме подписали, сказали, будем делать, и тут же подали законопроект, и если еще мы, не дай бог, его примем обратно противоположный, то еще и имидж нас как государства, правительства как институции. У нас уже много таких факапов произошло, когда мы обещали международным партнерам, просто делали потом наоборот. И вот, за этот короткий период. И это уже будет слишком. Это может быть просто крах всей экономики на корне. Давайте, у нас є ще буквально 4 хвилини, будемо резюмувати. Давайте так. Які найосновніші першочергові зміни мають бути у судовій системі? Пані Людмила. Добір, формування нового ефективного органу контролю в сфері правосуддя, ефективного суддівського складу, який буде відповідати всім принципам, скажімо так, бангалорським принципам і всім вимогам кваліфікаційним, які висуваються законодавством. І коли ми сформуємо, скажімо так, суб'єктивний людський фактор, то вже далі можна буде займатися арифметичним, там, створити новий орган, об'єднати, роз'єднати. Це вже питання другого порядку. Перш за все, сформувати ефективний персональний склад. Пані Наталія. Моя відповідь така. От ваша програма називається «Бізнес – це влада». Я вважаю, що без бізнесу ця реформа не зрушиться. От я була б бізнесменом там середньою, я б зібрала би там тисячі, скільки у вас там середньої бізнесу, з єдиною заявою прийти до Зеленського і сказати:
Володимир Олександрович, найвидатніший лідер сучасності. Або ви робите те, що ви обіцяли МВФ, або ми згортаємо бізнес, приїжджаємо в Чехію, приїжджаємо в Словаччину, Словенію, а ви тут лишаєтеся і розбирайтеся самі. Тобто я би пішла на шантаж, тому що громадськість не чують, журналістів не чують. Ми ніхто для цієї команди, ніхто. А от бізнес, який все це забезпечив, весь цей фестиваль, перебування при владі. Треба шантажувати, треба говорити голосно, бізнес це може. Без вас взагалі ніяк. От просто ніяк. Ми пробували по-різному, різні конфігурації. І тому моя відповідь на ваше запитання, першочерговий крок – це бізнес має дуже різко заявити свою вимогу на справедливий суд саме до Зеленського. Пане Сергію, що вам слово? По-моему, во-первых, очень сложно что добавить, вы все правильно сказали. Обеспечение жесткой ответственности судей за неправомерные решения, за вред, который они причиняют. Почему-то, знаете, человеку для того, чтобы сесть за руль, там нужно права получить и нормально водить машину, да. А для того, чтобы вершить, по сути, человеческие судьбы, какой-то ответственности нету. Неправильно там принял решение. Ничего страшного. Да. И никто за это не отвечает. И выполнение жесткое тоже, которое за выполнение обязательств перед нашими международными партнерами. Это Владимир Александрович должен услышать нас, услышать бизнес. Уже очень круто, что мы об этом говорим. Это уже обойдет. Мы с вами сейчас познакомимся и дальше будем продолжать движение, потому что бизнес-сообщество уже тоже на пределе, я вам скажу. Ви посмотрите, я просто не уявляю, як ви тут бізнесом займаєтеся серйозно. Коли я бачу, дивлюся на майно суддів, на їхні абсолютно жахливі вчинки, я розумію, що вони мають вирішувати долі, розбиратися. Я вже мовчу про кваліфікацію. Я дивуюся, як в нашій країні є бізнесмени. У нас є такой один знакомый, хороший, не буду называть фамилию, он бывший замминистра. Он говорит, вы знаете, говорит, все эти там люди, которые в системе, они, говорит, нас, говорит, бизнесменов, которые там в белую работают, платят налоги, строят какие-то системы, там корячатся, с утра до ночи, в 6 часов утра встают, там в 23 ложатся, они, говорит, считают нас лохами, всех, извините за выражение. Что, он говорит, мы не в системе. Потому что, говорит, мы для них, говорит, как барашки, это ходят по полю бизнес. Треба покласти цьому край, цьому явленню. Так хватит его, говорит, мы схватили, говорит, постригли, главное, чтобы не убить. Нас выпустили дальше, пускай дальше бегает, шерсть наращивает. Такое отношение. Тому тут надо уже объединять усилия и положить этому край. Так, я дякую вам усім, що ви завітали до нашої студії. Нагадую, сьогодні ми говорили про те, якою має бути судова реформа. У студії працювала Анна Медведнікова. Побачимось.